Сучасна камера не годиться, потрібна така камера. Бо ми зараз зіллємо в YouTube такий журнал за 2008, як виявилось, цілком актуальний, з компакт-диском. І потрібне таке зображення, як в ті часи, коли цей журнал виходив. Для вайбу, відповідності, атмосфери. Гаразд, застосую VDR-D300 в наступних випусках. А цей все-таки проведу на камеру зі звичною картинкою Lumix GH3 2011 року. Беріть чай, каву, печеньку. Давайте погортаємо березневий DVD Digital Photo, які скарби чекають на нас. Тайм-коди під випуском. З вами Сергій Меркулов. Доброго ранку, шановні друзі. О 5:45. Сьогодні ми разом зазирнемо в минуле і побачимо, чим читачів радував український журнал Digital Photo and Video за березень 2008 року. Так би мовити, спробуємо його оцифрувати за допомогою нашого ноутбука, якого ми розглядали в минулому випуску. До видання йде прекрасний компакт-диск із оглядами, порівняннями та майстер-класами. Пропоную його запустити, аби подивитись, що там є. Серед оглядів журналу є 3 фотокамери. Пропоную разом подивитися, що це за камери, і коротенько прокоментуємо їх. Перша – це Casio XZ1080. Зараз ми вводимо назву цієї камери у пошук і виходимо одразу на кілька барахолок, в тому числі і всім одну відому. Наприклад, по назві родини, сімейства цієї камери ми бачимо, що є аж 22 оголошення, місцями з досить божими цінами. Чому? Тому що йдеться про, насправді, не розкручений бренд. Вважалося, що фірма Casio не є спеціалізованим виробником, на відміну, наприклад, від Canon або Nikon. Продукція, чия користується більшою довірою покупця і, відповідно, більшим попитом і дорожче продається. Наприклад, ми знаємо, що були наручні годинники Casio, були електронні самограйки Casio. Чого тільки Casio не було. Тому ми так ставимося, от наче, це ж Casio, вони не спеціалісти, не спеціалізовані. Мені хотілося б зауважити, що фірма Samsung, наприклад, продукція якої заслуговано вважається однією з найкращих у світі, за що б ця фірма не бралася, це продукція мегакорпорації. Є зубні пасти Samsung, є пральні порошки Samsung, але при цьому ніхто не скаржиться, наприклад, на оперативну пам'ять чи дискову пам'ять цієї фірми, і вона користується неймовірним попитом. Всі і понині хвалять, на жаль, не склалося у цієї фірми з цим, так, хвалять фотокамери Samsung, особливо останніх поколінь, тому що вони, як виявилось, досить невбиваємі і гарної якості. У них були беззеркалки, але не витримали конкуренції вони в цьому ключі. Не витримали. І от фірма Casio, яка теж забагато що бралася, її теж можна назвати такою всеїдною, не сказати, щоб мегакорпорація, хоча варто це загуглити. І бачимо, що Casio Zoom XZ80 на 8 мегапікселів коштує 800 гривень, Z350 1000, Z5 633 гривні. Але трошки вище серії коштують дорожче, наприклад, 3200. І 3000 є камери цієї фірми, і 350 гривень, і 1900, і 2000. Нас насамперед цікавить та камера, яку оглядає журнал, це Casio XZ1080. І вона присутня, скажімо так, в пам'яті
великого інтернет-магазину. Це була камера на 10 мегапікселів. Гарантію їй давали рік. Ну, в принципі, на заднику нічого зайвого не було. Головне, що вона була розрахована на керування однією рукою. Ти взяв її в праву руку і всі кнопки у тебе під рукою. Це, в принципі, зручно. І що по характеристиках? Матриця в камери досить велика. 1,75 дюйми, 10 мегапікселів. І ISO досить широке, сучасне, непогано, від 80 до 6400 в високочутливому режимі. Встановлюється або автоматично, або руцями. І еквівалент фокусних відстаней 38-114 мм з діафрагмою від 2,8 на широкому куті. І зум оптичний трикратний. Цифрові варіанти зумів не раджу розглядати. Серійна зйомка 7 кадрів на секунду. Тобто камера здатна за гарних умов освітлення фотографувати дуже швидко. Зуми традиційно славляться тим, що гарно фотографують макро. От, будь ласка, макро вона фотографує від 10 см. Тобто це справжнє макро, ти наблизився максимально і фотографуєш гарно. Затвор 1,800. Ну, тут вже. Але, в принципі, його має вистачати, цієї витримки, особливо на звуженій діафрагмі. Баланс білого авто і 6 режимів. Є автоспуск від 2 до 10 секунд. І додатково запис відео в форматі для завантаження YouTube і функція розпізнавання облич. Ну, нормальна камера, 125 грамів її вага. Давайте ж подивимося, що нам каже про цю камеру журнал Photo and Video Digital. Подивимося тести, так би мовити, в житті. Ті, що робилися на вулиці, вони, на мою думку, найцікавіші завжди, оскільки дають можливість прокоментувати, що саме фотографувала камера, яких умов їй вистачало, а яких ні. Досить цікавий знімок, який мені імпонує. Фотографія здійснення за контрастних світлотіньових умов. Замір експозиції був по найсвітлішому, тому ми бачимо гарну глибину таку в кадрі, яку забезпечили нам перепади світла. Це стародавня чи фортеця, чи храм, щось таке. І бачимо, що на світлих ділянках камері цілком вистачило динамічного діапазону. Більше того, не провалене небо, я так розумію, це десь середина дня, сонце світить, прямо засвітлює у оцей храмовий чи палацовий, який він там, коридорчик між будівлями. Небо не переекспоноване, стіни не переекспоновані. Словом, непоганий знімок. Є невеличкі хроматичні аберації, але вони, ну, скажімо так, малопомітні. А потім, навіть якщо ми візьмемо з вами дзеркальний фотоапарат або сучасну дзеркалку, то що не хроматить? Скажіть, будь ласка, що не хроматить? Є таке, в принципі. Якщо ми подивимося на хрест, він не хроматить. Подивимося на будівлю, ну, розумієте, ледь помітно. Дуже пристойний знімок. Наступний, ну, як було сказано, всі зуми чудово фотографують макро. Нам варто просто наблизити об'єктив якомога до фотографованого об'єкта і чудово розмиється задній план. Знімок зроблений вдень. Ми з вами усвідомлюємо, що
Небо, в принципі, нагадувало суцільний софтбокс. Судячи зі сніжинок, деталізація непогана. Тони шкіри передаються гарно. Я б додав соковитості, можливо, трошечки, а може і ні. Досить натуральні кольори. Щоправда, у героя цієї фотографії стирчить з голови стовп. Це вже провина не камери. Тло розмите. Фокус знайшов портретованого. Фокус, на жаль, не по очах, швидше по губах. Вочевидь, була довга фокусна відстань. Так, знімок за кордонних світлових умов. Я так розумію, автору довелося дерти ISO. Відповідно, полізло зерно, але воно видне при значному збільшенні і не є критичним. Якщо ми розглядаємо фотографію на екрані 15,6 дюймів, то вона цілком пристойна. А якщо ми її роздрукуємо, скажімо, на А4, це благородне зерно. Десь так. Десь на 15 взагалі ця точка не буде помітна. Що ж, непогана сама по собі камера, може бути. Наступний фотоапарат, який пропонує до огляду журнал, Pentax Optio S10. З підсвіткою автофокусу, з компенсацією червоних очей. Непогано. Знову таки, все керування розраховане під праву руку, тобто ти взяв однією рукою камерою і все у тебе під пальцями. Це досить зручно. Мода така була, звичайно, але це досить зручно. Мені надзвичайно подобаються оці качельки, оцей джойстик, за допомогою якого ми можемо переглядати фотографії, збільшуючи їх. Це прикольно. Досить велика матриця, 1,8 10 мегапікселів, ISO світлочутливість від 64 до 3200. Тобто досить пристойна така можливість фотографувати. Я думаю, що ISO 600 цілком робоча у цієї камери. Еквівалент фокусної відстані 38-114 мм і світлосила від f2.8 на широкому куті. Знову таки оптичний зум трикратний, дуже нагадує Casio, правда? Автофокус по контрасту, 5 зон фокусування. І макрозйомка супер-макро від 6 см. Чудово! Режими відпрацювання експозиції повно, в тому числі є портрет, середній план, алгоритми інтелектуально-автоматичного зумування, баланс білого і ручні режими, і авторежим, вбудований спалах, як я вже казав, і корекція червоних очей. 110 грамів вага, але гарантія набагато більша, ніж у попередника, аж 24 місяці. Давайте подивимося. Бачите, яка різниця. Не спеціалізований виробник. Гарантія лише рік. Pentax спеціалізований виробник. Гарантія 24 місяці. Яка несправедливість. Але ж ми з вами заходили на фотобарахолку і чудово бачимо, що понині живі, абсолютно живі оті Casio. І продаються, і фотографують. Не у всіх вони живі, але є. І коштують, до речі, не так дешево. Прекрасно. Знімок лівого берега міста Київ, знімок через Дніпро. Відстань від фотографа до будинків справді дуже велика. Дуже велика. І давайте ми з вами подивимося. По-перше, фотографувалося вдень, хмари досить густі,
Тобто немає, сказати так, щоб дуже контрастних умов для фотозйомки, хоча площа, через яку фотографував той, хто випробовує фотоапарат, велика, тому частина її може бути затіненою, а частина може бути з різким сонцем таким. Ми бачимо, що провалів по світлу немає, але починаємо наближати і бачимо досить непогану деталізацію картинки. Все-таки 10 мегапікселів спрацювали добре. Якщо ми ще наблизимо, тут ми і не помітили б хроматичну аберацію, тому що, повторюся, якщо вона тут навіть і є, відстань дуже велика і об'єкти дуже маленькі. Одразу скажу, що такої, щоб якої хроматичної аберації я не помічаю. Непогана деталізація, кольори натуральні. Тепер моделі, бачимо моделі будівель, по них щось сказати не можна, окрім того, що передача кольорів натуральна. Макро прекрасне, просто чудово фотографує цей Pentax Optio S10 Macro. Моє вітання для тих, хто любить мити тло, всі можливості. І нарешті портрет. Портрет, скажемо одразу, в не дуже зручних світлових умовах. По-перше, портретована у нас стоїть спиною до світла. По-друге, її велику частину обличчя прикриває капелюшок. Чорний капелюшок. Тому я не сказав би, що фотоапарат має упевнено фотографувати за таких умов. Проте деталізація непогана, кольори натуральні, ми бачимо по очах, дуже правильний колір очей. З одного боку, наче не вистачає деталізації на обличчі трохи. З іншого боку, це вже готовий JPEG. Значить, як робився цей знімок? Судячи з того, що розмиті вуха, це максимально був висунутий об'єктив. Все, що можу відмітити після даного знімку, що варто було б якось охайніше підходити до вибору локації, того, як падає сонячний промінь, якось не на бігу це робити, і хотілося б побачити, як працює ця камера за вигідніших світлових умов. Непогана камера, цілком собі добре працює. Наступна це Sony DSC-H3. І от ми знову на сайті великого торгівця Sony H3. Моє шанування, ми бачимо першу камеру з по-справжньому зручним хватом. Гарний такий хват у цієї камери. І у цієї об'єктива цієї камери цейсівська оптика. Теж керування повністю розраховане під праву руку, але бачимо ще й додатковий виступ під подушечку правої руки. Тобто її набагато зручніше тримати, ніж попередників. Це не та мильниця. Не можна вже сказати про цю камеру фотомильниця. До того ж бачимо, що дана камера з 10-кратним зумом і має можливість роботи із спеціальними насадками. Отут, друзі мої, ми з вами потрапили в дуже цікавий торговий сегмент, коли до камери випускається великий комплект, який може значно розширити її творчі можливості. Оце дуже цікаво. Одразу видно, що на цей фотоапарат фірма Sony робила велику ставку. Це, повторюся, не просто фотомильниця, це серйозна така камера. Значить, матриця, не сказати, щоб найбільша, одна 2,5 дюйми на 8 мегапікселів, тобто піксель жирніший. Хоча самий сенсор меншенький. ISO від 80 до 3200 і діафрагма від
3,5, тобто не настільки світлосильне, як у попередників. Зате ми з вами можемо набагато краще мити тло, оскільки тут 10-кратний зум оптичний. Тобто це супер зум. Макрозйомка від 2 см, витримка 1/2000, непогано. Ряд режимів відпрацювання експозиції, експокорекція, варіанти балансу білого, непоганий ПК-монітор з автоматичним керуванням яскравістю, вбудований спалах. Непогано. Вага набагато більше, ніж у попередніх двох камер. 380 грамів і гарантія чимала 2 роки. Давайте подивимося, на що здатний цей фотоапарат. Як я люблю ці фотознімки, зроблені в польових умовах, не лабораторні. Вони одразу багато розповідають нам про камеру. Тут нічого не скажеш, крім того, що цей фотоапарат фотографує. Знімок ні про що. Хоча, якщо ми почнемо з вами збільшувати, то бачимо непогану деталізацію, непогану чіткість, різкість. І от фотознімок зроблений за контрастних світлових умов. Заходить сонце. Прекрасний знімок. Ми з вами бачимо, що цю камеру, маленьку камеру, ми можемо використовувати з маленькою матричкою для творчих художніх фотознімків. Динамічного діапазону вистачає. Хоча, в принципі, зрозуміло, що заходить сонце і якоїсь особливої контрастності просто не має бути. Макро з таким зумом, гріх фотографувати якось не так. І знімок нічний, я так розумію, на довгій витримці. Так, автомобілі розмиті. І мало бути високе ISO. Якщо ми з вами почнемо наближати якісь деталі, то не побачимо великого зерна. Тобто непогано. Знову таки, це, мабуть, автоматичний режим, можливо, зі штативу, тому все на ньому добре. І портрет із застосуванням вбудованого спалаху. Отут дуже цікаво. Спалах відпрацював коректно, ефекту червоних очей немає. Щодо спалаху в лоба, так, присутні не дуже естетичні тіні за портретованою, але я хотів би вам всім нагадати, що ми взагалі-то тільки останніми роками живемо при моді, тішимося модою великих виносних спалахів, які б'ють кудись в стелю, потім від стелі світло відбивається і імітує нам кут падіння сонячного світла. А насправді, з початку ХХ століття ми пам'ятаємо, що світло було на виносних спалахах магнієвих, які били в лоб. Пізніше з'явилися накамерні спалахи, які теж били виключно в лоб. І естетика людського сприйняття мінімум першої половини, а, скажімо, все-таки першої половини, і ще додамо чверть століття, от естетика людського сприйняття заточена на зйомку зі світлом в лоб. І те ж саме голлівудське світло, це теж світло в лоб, яке повністю випалювало, висвітлювало, винищувало найменші нерівності на обличчях у портретованих акторів. Отже, передача кольорів мені абсолютно імпонує. Деталізація гарна. Непогано. Цілком може бути. Що ж, друзі мої, ми з вами разом з журналом Digital Photo and Video Camera подивилися на кілька
досить цікавих фотоапаратів, якими я і сьогодні не відмовився б фотографувати, незважаючи на марку виробника даної фотокамери. Вони всі непогані, вони всі симпатичні, кожна по-своєму. Дві портативні і одна суперзум з більшою вагою. Наступне, чим нас радує журнал Photo and Video Digital за березень 2008 року, це рубрика «В фокусі», де він розглядає два прекрасних об'єктиви і дві не менш гарні камери. Першим він пропонує об'єктив автофокусний Sigma 105 мм з постійною діафрагмою 2,8 макро. З версіями під Canon, Nikon, Pentax, Sigma, Sony Minolta. Автофокусний об'єктив, діапазон діафрагми від f2,8 до 32. І вага цього об'єктиву 450 грамів. Це професійний макрооб'єктив, один з найкращих. І от Руслан Абсудов зробив невеличкий тест цього об'єктива. Якщо ми почнемо збільшувати квіти, сфотографовані ним, то побачимо неймовірно чисту, гарну деталізацію, яка особисто мені надзвичайно імпонує. Чудовий об'єктив. Якщо у вас виникне можливість такий об'єктив собі придбати, ось Ігор Остапчук фотографував макро монетки, то з таким об'єктивом працювати можна, треба і, думається, мені дуже приємно. Наступний – це демократичний об'єктив Canon 50 мм 1,8 Mark II. Не з дорогих об'єктивів, але об'єктив, так би мовити, всеїдний, крихітний, з маленькою масою, лише 130 грамів. Чому я люблю, особисто я люблю об'єктиви невеликої ваги? Тому що з ними камера тримає баланс. Ми з вами усвідомлюємо, що тушка будь-якої камери, вона розрахована під певний баланс. Щоб нам її було зручно тримати, щоб вона нам не викручувала руку. І от якщо об'єктив достатньо невагомий або мало важить, він не перехиляє камеру, і баланс у камері та стільки зручний, що ми можемо фотографувати однією рукою. От, а якщо у нас вже йде така бадудум перед нашою камерою, то її весь час тягне клюнути, дзьобнути носом. Так, ну окей. Значить, наш полтосик, знімок Олександра Макаренка з діафрагмою 7,1. Він сфотографував Герду. І ми з вами бачимо прекрасний деталізований портрет, який особисто мені, і, думаю, багатьом любителям чотирилапих друзів імпонує. Ну, гарна деталізація, чудова деталізація. Що ви ще хочете від такого полтинника? Все дуже добре. Ну, подивіться, нам навіть видно софтбокс, за допомогою якого зроблений даний знімок. Наступне. Діафрагма 3,2, портрет чоловіка. І ну, от, знову таки з деталізацією все дуже окей, непогано. Не сказати, щоб макрооб'єктив, але непогано. Але я все-таки трошечки звузив, бо тут діафрагму 3,2, вона б тут ще була на кропі, окей, а для портрету я поставив би, можливо, 5,6. Чому? Ми бачимо одне око в фокусі, друге вже розфокусоване, вуха повністю розмиті. Тобто, друзі мої, якщо ми з вами ставимо цей об'єктив полтосик на full frame, не забуваємо прикривати діафрагму. А так, малюнок м'який, м'яко мальована шкіра
Немає такої супер деталізації, але це також плюс для зйомки жіночого, наприклад, портрету, тому що такий портрет леститиме вашій портретованій. І ще на місці автора я не обрізав би настільки радикально під шию, тому що виникає враження декапітації. Я розумію, що це тестові знімки, вони, можливо, робляться на бігу, але. І наступний знімок натюрморт Олександра Макаренка з діафрагмою F4, витримка довга, аж 2 секунди. Умови для зйомки не дуже сприятливі, не дуже світло. І от ви знаєте, мені неймовірно імпонують кольори. Кольори просто надзвичайно імпонують на цьому знімку. Мені імпонує деталізація там, де наведений фокус, а решта знімку викликає у мене щиру усмішку. Якщо хтось пам'ятає, при Радянському Союзі був такий знак якості. Ним позначали ті речі, про які вважалося, що вони слугуватимуть довго. Це знак якості. І ми з вами бачимо, що тут розмиті вогники не у вигляді лимончиків чи кружалець, а у вигляді знаків якості. На це впливає кількість пелюсток в діафрагмі. Неповторний малюнок, прикольний, дуже незвичайний малюнок. Він мені імпонує. 5 пелюстків діафрагми, Canon 50 мм 1,8 дарують дуже прикольне боке. Що ж, йдемо далі. Також представлені огляди фотокамер, наприклад, Canon EOS 1DS Mark III. Full frame на 21 мегапіксель з ISO 100-1600. Я вам кажу, що з моєї точки зору ISO 100-1600 абсолютно достатньо на цій камері. Майте спалах. Маєте совість, маєте спалах. Тим більше, що підвищене ISO може не давати правильного світлового малюнку, а художнє сприйняття світловому малюнку надасть саме спалах, або фотоліхтар, або навіть звичайний ліхтар, туристичний ліхтар навіть додасть. Якщо ви фотографуєте в RAW форматі, то яка вам різниця? Виставите баланс білого правильний безпосередньо вже на комп'ютері. Отже, прекрасний фотоапарат, швидкісна зйомка до 5 кадрів достатньо, буфер 12 кадрів RAW формату, до 56 JPEG, витримка 1/8000, формати файлів RAW 14 біт, маса кіло 210 грамів зверху. Надані 2 тестові знімки вуличні, будь ласка, ландшафт. Ми просто помилуємося пейзажем Києва довоєнного. Звичайно, що прекрасна деталізація. Що ви хочете від цієї камери? Вона дуже гарна. І Руслан Абсурдов сфотографував на діафрагмі F8 з витримкою 1/25 композицію, яку назвав словом «субота». Просто таки дуже промовиста композиція. Друзі мої, що я хочу сказати? Мені неймовірно імпонують кадри і передача з кольорів цього Canon 1DS Mark III. Казкові кольори. Бери, написано тест JPEG. Бери JPEG і став одразу в рекламу. Тобто ця камера передає кольори, як неймовірно передає кольори. Мені не тільки імпонує, скажімо так, смислове наповнення цього знімку, бо ж слинка побігла, але мені також
імпонує те, що можна зробити один знімок, і він буде досконалий. І після цього можна взятися за рибу. Наступне Nikon D3. Професійна камера, full frame на 12 мегапікселів. Знову таки ISO 200-6400 з можливістю розширення до 25600, але ще раз скажу, світлового малюнку ISO не дає. Нам з вами оцього, що тут є, абсолютно достатньо. До 11 кадрів на секунду, швидкісна зйомка з додатковою батареєю, буфер 12 кадрів RAW плюс JPEG. Теж чудовий фотоапарат, теж важить кіло 240 грамів. І знову таки є пейзаж і знімок субота фотографа Руслана Абсурдова на діафрагмі F8 на ISO 400. На цьому знімку, як ми з вами вже можемо помітити, піна впала. Ну що ж, журнал Digital Photo дозволив нам здійснити справді певне порівняння на дуже маленькому тесті, але цілком гарне порівняння камер Canon EOS 1DS Mark III і Nikon D3. Так, щось світло у мене за спиною зробилося багато, але я вже не мінятиму локацію, сонце сходить. Наступний відеоролик, точніше, журналу Digital Photo. Це відеоматеріал про те, як побудовані спалахи. Давайте подивимося його разом. Здравствуйте, дорогие наши читатели Дифото. Здравствуйте, дорогие наши друзья. Меня зовут Сергей Галушко. Мы продолжаем публикацию материалов, посвященных разбору различных устройств. Сегодня вы станете свидетелями, в общем-то, уникального эксперимента для всей украинской фотожурналистики. Я не побоюсь этого слова. Сегодня мы с вами будем разбирать цифровую зеркальную фотосистему. Сегодня в первую очередь мы разберем вспышку, затем мы разберем цифровой зеркальный фотоаппарат, и затем мы разберем объектив. Честно сказать, я совершенно не уверен, что мы сумеем все это потом собрать заново, и что все это потом сохранит свою работоспособность. Тем не менее, я надеюсь, что благодаря тому, что мы будем иметь видеозапись, я сумею это сделать. И у меня не останется лишних деталей, и все эти системы сохранят свою работоспособность. Я очень признателен компании Olympus за то, что они нам предоставили эту уникальную возможность разобрать эти замечательные устройства, вспышку FL50, камеру Olympus P1 и объектив к ней Olympus Zuiko Digital 1445. Надеюсь, что наш эксперимент закончится очень удачно, я уже об этом говорил. Ну что ж, теперь давайте приступать к делу. Итак, вспышка Olympus FL50. Обратите внимание, что любая современная вспышка
содержит один или несколько рассеивателей для равномерного рассеивания импульсов вспышки по всей площади кадра. Кроме того, все профессиональные современные вспышки содержат подвижный блок отражателя для коррекции угла освещения блица в зависимости от фокусного расстояния объектива. Теперь интересно, как наш фотограф все это снимет, чтобы это приобрело на страницах нашего журнала «Эстетический вид». Блок, состоящий из светодиода, который используется для дополнительной подсветки автофокуса в условиях плохой освещенности, и фотоэлемент, необходимый для автоматического расчета мощности импульсов вспышки. Мозг вспышки – плата, на которой расположен сигнальный процессор и встроенный монохромный ЖК-монитор для отображения текущих настроек. И что-то меня вызывает мутное сомнение, что обратно я собрать это все не сумею. Но ничего, будем надеяться, что все-таки эксперимент пройдет нашу удачу. Мощный конденсатор вспышки находится в шарнирном отсеке. Вот к чему привело наше несносное любопытство, и от милой вспышки, которая еще совсем недавно была в рабочем состоянии, осталось вот такие вот детали. Их очень много. Честно говоря, мы даже не знаем, сумеем ли мы обратно это все собрать, даже используя наши инструменты. Тем не менее, мы с удовольствием покажем устройство этой вспышки на страницях нашого журналу. А я, друзі, хочу подякувати спонсорам нашого з вами каналу. Завдяки вашій допомозі в мене є можливість знімати і монтувати наші випуски. І завдяки спонсорам я зміг надбати чимало прекрасних журналів Digital Photo за різні роки. Зверніть увагу, з компакт-дисками. Тому, якщо у вас є така можливість, залиште коментар, наскільки для вас актуальні складові компактів журнал Digital Photo, і ми у наступних випусках розбиратимемо їх разом. Зокрема, я побачив, що чимало інформації з цих журналів абсолютно не застаріває, оскільки принципи фотографії, принципи світлопису, бачення залишаються одними і тими самими упродовж років, а ось знайти відеодовідник, відеопідручник для фотографування не так просто. Тому, будь ласка, залишайте ваші коментарі під випуском. І пам'ятайте, спонсорство каналу – це недорого, від чашечки кави на місяць, а мені плата за електрику. З вами був Сергій Меркулов. До зустрічі!